що на фронті контроль над кордоном і виведення російських військ. Позицію України перед нормандським самітом. Кількість жертв пожежі в Одесі зростає. Вночі знайшли ще два тіла. Ярмарки, інсталяції та ілюмінації. Європа готується до Різдва. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. До 12 осіб зросла кількість загиблих у пожежі в Одеському коледжі. Тіла ще двох людей знайшли сьогодні вночі та вранці, повідомили у ДСНС. Їх ще не ідентифікували. У лікарні залишаються 9 постраждалих. Раніше прем'єр Олексій Гончарук доручив звільнити з посади начальника управління служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області та керівника обласного департаменту освіти. А ще за дорученням президента уряд до 10 січня проведе перевірку систем протипожежної безпеки усіх українських начальних закладів, лікарень та торгових центрів. На сході України загинув сержант Дмитро Темний. Він служив у 72-й бригаді чорних запорожців, був родом з Черкас. Про це повідомили у командуванні бригади. Боєць отримав смертельне поранення під час ворожого обстрілу 2 дні тому. За минулу добу втрат у лавах армійців не зафіксовано. На фронті 7 ворожих обстрілів. Російські найманці вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Сьогодні вогневої активності ворог не проявляв, повідомили у штабі. Сьогодні у Парижі відбудеться саміт Нормандської четвірки. У ньому візьмуть участь лідери України, Німеччини, Франції та Росії. 4 складові українські позиції назвав міністр закордонних справ Вадим Пристайко. За його словами, йдеться про повне і постійне припинення вогню, наш контроль над кордоном єдиної неподільної держави, роззброєння і виведення незаконних збройних формувань та місцеві вибори за українським законодавством. Пристайко й додав, це позиція офіційного Києва і не має значення за спільним столом переговорів чи тет-а-тет. Саміт четвірки лідерів у Парижі має розпочатися о 17:00 за Києвом. До того заплановані ще двосторонні зустрічі. Олена Абрамович розповість докладніше. Ж перед нормандським самітом паралізований протестами. Страйкують працівники громадського транспорту. Затори на сотні кілометрів. Володимира Зеленського в Єлисейському палаці очікують за годину до початку засідання четвірки. На 15-ту. Він має спершу поговорити віч-навіч із французьким президентом. І, як пишуть у західних ЗМІ, спробувати заручитися підтримкою. Останні події на Заході показують, що Україна майже не має справжніх друзів. Макрон назвав НАТО мертвими мізками і воліє нормалізувати відносини з Росією. Канцлерка твердо дотримується плану будівництва газогону «Північний потік-2», який залишить Україну без прибутків за транзит російського газу. Ні Меркель, ні Макрон до початку саміту нічого не коментують, щоб не нашкодити зустрічі, про яку так довго не могли домовитися. Востаннє саміт четвірки був 3 роки тому. Тоді Францію представляв Франсуа Олланд, а Україну – Петро Порошенко. Еммануель Макрон рішуче налаштований припинити війну на Донбасі, пишуть французькі оглядачі. А євродепутати тим часом закликали його та Ангелу Меркель не забувати про полонених. Хочемо наголосити на важливості розвинути успіх у питанні обміну бранцями. Зважаючи на вашу роль у мирних перемовах, закликаємо вас вимагати якомога швидшого, безумовного і повного обміну полоненими. Обмін полоненими – першочергове питання і для Володимира Зеленського. Він і його помічники незадовго до саміту виклали західним медіа позицію української сторони. Другим пріоритетом є припинення вогню. Що ж до виборів на непідконтрольних Україні територіях, то на них президент погодиться тільки за певних умов. Перед виборами необхідне повне розведення, цілковите роззброєння незаконних формувань. Немає значення, якого виду, з якої групи, в якому однострою і з якою зброєю. Виконання цих 3 пунктів дасть розуміння, що ми хочемо закінчити війну. Водночас Володимир Зеленський визнав, ілюзій, що ця зустріч дозволить швидко завершити війну, немає. Тим часом Папа Римський закликав у неділю всіх вірян помолитися разом за те, щоб нормандська четвірка досягла очікуваного результату. Я супроводжуватиму цю зустріч палкою молитвою, бо там потрібен мир. І я запрошую вас зробити те саме, щоб ця ініціатива політичного діалогу вінчалася плодами миру, які будуть справедливими для цієї території та її населення. На переговори
вибори Єлисейський палац відвів 3 години. Якщо зустріч не затягнеться надовше, як це було раніше, то вже о 20-й за Києвом у понеділок Володимир Зеленський дасть у Парижі прес-конференцію за її результатами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вже після заходів у нормандському форматі відбудеться двостороння зустріч Зеленського і Путіна. Про це повідомляють російські ЗМІ. Про точний час і тривалість переговорів поки нічого не відомо. Не виключено, що на цій зустрічі йтиметься про транзит російського газу територією України. Відомо, що у складі московської делегації глава «Газпрому» та міністр енергетики РФ. Напередодні нормандського саміту на столичному Майдані відбулася акція «Червоні лінії для Зеленського». Її влаштували на заклик 3 парламентських фракцій. Що це за червоні лінії? Розкаже Ірина Баглай. Вічер розпочинається із хвилини мовчання за загиблими в пожежі в Одесі та вбитим напередодні на сході українським військовим. Серед тих, хто прийшов на Майдан, і донеччанка Катерина. Із рідного міста дівчина вимушено виїхала 2015-го, коли його вже захопили бойовики. Подібні акції під українськими прапорами проводили і в Донецьку навесні 2014-го, згадує Катерина. Але для її брата вони скінчилися підвалом. У нас мільйони переселенців, вони не просто так біжали. Вони біжали від руського миру. Якщо цьому руському миру дати більше повноважень, ну це буде катастрофа для України. Тож, почувши один зі сценаріїв та інструментів регулювання конфлікту на Донбасі, дівчина прийшла на віче червоних ліній, щоб висловити свої застереження. Тому що сіру зону буде контролювати і наші захисники Нацгвардія, ну і та народна міліція. Яке взагалі право вони можуть щось робити на цій землі? Для інших ознакою міцності домовленостей із супротивником є фронтові зведення. Мої простороги – це, напевно, що результати мінських домовленостей, які вже були. Припинення вогню, гарантії якого повинні були виконуватися, ну, це не працює. Зі сцени лунають уточнення. Акція не протест, а радше підтримка президентові, який їде на нормандський саміт. Учасники окреслили 5 червоних ліній у своїй заяві. Це недопущення федералізації України, незворотній європейський та євроатлантичний курс. Що ж до виборів на окупованих територіях, то їх мають провести лише після роззброєння незаконних військових формувань та встановлення контролю над кордоном. І нарешті від президента вимагали не допустити припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Ірина Баглай, Вадим Севередонов, телеканал «Інтер». І до інших подій. Смертельна ДТП у середмісті столиці. Загинула 22-річна дівчина, ще 4 людей травмовані. Аварія сталася у Подільському районі Києва. Водій Ауді не впорався з кермуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем «Шкода». Пасажирка «Ауді» загинула на місці, водій травмований. Кермувальника та 2 пасажирів «Шкоди» теж ушпиталили з тілесними ушкодженнями. Прикордонник України та Словаччини вчилися спільно затримувати злочинців. Тренувалися на пункті пропуску на Закарпатті. Усе бачила Мар'яна Мартин. Українські та словацькі прикордонники патрулюють рубежі протяжністю 97 кілометрів. Виявляти порушників часто виходять разом. Щоб діяти злагоджено, систематично відпрацьовують навички на Ужгород-Вишні, німецькому пункті пропуску. Приходимо до автомобіля. Підходимо до автомобіля. Я приходжу, дам все на задню частину. Я, значить, сажаю його в задню частину. Зафіксую все. Зафіксую. А мій колега мені відчиняє двері. Я особу заберем. Я особу. І повім, нехай ти садні. Попрошу сісти в автомобіль. Сідай. Ми виходимо з того, що ми говорили, з того закладного постоя. Слабу ногу сам там дав. Ми виходимо з тої, що ліва рука, ліва нога у мене має. І моя зброя від нього є цю надяли. А моя зброя знаходиться на великій відстані. Офіцер прикордонної поліції Словаччини ділиться досвідом із закарпатськими колегами. Тим часом тренери з прикордонної служби України навчають словацьких. Пасок. Пас. На коліно його. На коліно. І розкладаю так, як мені зараз треба. Тактики відпрацювань схожі, розповідають тренери. Головне завдання спільного навчання – налагодити чіткий механізм роботи на сторожі кордону. У нас є така спільна форма співпраці, як спільний патруль. Розглядаємо і
зі словацькою стороною особливості, в яких випадках прикордонник має право зупинити транспортний засіб, в яких випадках має право оглянути цей транспортний засіб, як відбувається затримання, як відбувається перевірка документів. Відпрацювали прикордонники затримання нелегальних мігрантів і перевірку автомобілів потенційних злочинців. Почали тренування на словацькій стороні, згодом на кордоні з Ужгородом. Практично ми мали можливість самі відчути це руками, потрогати, змогти діяти, потренуватися, побачити цей досвід, перейняти собі, і це було дуже цікаво. Прикордонники сподіваються, відпрацьовані техніки допоможуть у повсякденній роботі. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Чернівцях студенти вимагають завершити ремонт в одному з університетських гуртожитків. Ще влітку там почали відновлювати санвузли, та майже за 4 місяці не зробили й половини обіцяного. Більше розкаже Ольга Паламарюк. П'ятикурсник Микита показує санвузол у гуртожитку. Замість кахлю сантехніки тут труби, штукатурка. Якщо в мене немає часу, я проспав, мені треба терміново почистити зуби, просто митися або просто помити голову, да, наприклад, якісь такі певні елементарні речі, то я користуюся кухнею. Кухня предназначена для іншого. Відремонтувати санвузли в одному зі своїх гуртожитків керівництво Чернівецького національного університету вирішило ще влітку. Знайшли підрядника, той запропонував найвигідніші умови і виграв тендер. Наприкінці серпня майстри демонтували стару техніку на першому поверсі. Вирішили повністю оновити штукатурку, підлогу та навіть електропроводку. Це тендерна процедура. Бере участь хто хоче, хто має можливість. Сума 5 мільйонів 300 тисяч. Кошти там співфінансування, деякі кошти виділили Міністерство освіти і деякі кошти виділили університет. Не скінчивши одні роботи, взялися за інші санвузли. Розібрали 100 ванних кімнат. Ось тут, приміром, вже встановили раковину і унітаз. Та скористатися туалетом студенти не можуть. Зливний бак протікає. Замість того, щоб не є повністю робочим, нам виходить все на допомогу і затоплює. Тому навіть туалетом скористатися неможливо. Ми один єдиний варіант, що ось таким чином. Якщо зробити санвузли не встигнуть, частину неосвоєних коштів просто повернуть у держскарбницю. Всі неосвоєні кошти в кінці поточного року будуть повернуті в міністерство. Відповідно, в січні потрібно буде заново або ж оголошувати тендер, що займе знову ж таки великий проміжок часу. І університету прийдеться за власні кошти закінчувати цей ремонт. Підрядник заспокоює, ремонт встигнуть завершити. Можете заспокоїти цих студентів, сказати, що ми задачі справимося. Ми все зробимо вчасно. А вчасно це коли? До якого числа? До 15-го, до 20-го максимум. Студенти сподіваються, підрядник дотримає слова, і новий рік вони зустрінуть із оновленими санвузлами. Ольга Паламарюк, Ігор Рігап, телеканал «Інтер», Чернівці. Кількість загиблих у результаті виверження вулкана на острові Уайт-Айленд у Новій Зеландії зросла до 5, ще близько 20 травмованих та 10 зниклих безвісті. Точну кількість з'ясовують. Стовп попелу піднявся на понад 3 кілометри. За даними поліції, близько 50 людей перебували у зоні ураження. Майже половину з них вивезли з небезпечної території. Нині туроператори екстрено евакуюють туристів з острова. До 4 зросла кількість загиблих унаслідок стрілянини у Мексиці. Нагадаю, інцидент стався напередодні у столиці поблизу одного з житлових будинків неподалік президентської резиденції. Чоловікові, який намагався справити нужду на подвір'ї, зробили зауваження мешканці будинку. Той у відповідь відкрив вогонь. Поліція, що прибула на місце, ліквідувала стрільця. Канада допомагає Британії підбивати передвиборчі кібератаки. Йдеться про співробітництво у рамках розвідувального альянсу «П'ять очей». До нього, окрім Канади і Британії, входять США, Австралія та Нова Зеландія. Канадські спецслужби, які відповідають за радіоелектронну розвідку, криптографію та захист рядових мереж, регулярно обмінюються з британцями зібраними даними. Нагадаю, позачергові вибори до парламенту Великої Британії відбудуться 12 грудня. Уряд Фінляндії може очолити наймолодший у світі прем'єр-міністр 34-річна Санні Марін. Такі результати внутрішньої
партійного голосування соціал-демократичної партії, яка очолює парламентську коаліцію. Марін працювала на посаді міністра транспорту і зв'язку. Голосування щодо нової кандидатури відбудеться у парламенті завтра. Після цього президент Фінляндії призначить новий кабінет. Попередній очільник уряду пішов у відставку через критику у зв'язку з страйком поштової служби. У Франції напівзруйнований замок Мот-Шанденьє прикрасили до різдвяних свят. Споруда належить тисячам співвласників з усього світу. Їх і запросили на різдвяну вечірку. Скільки інтернет-інвесторів приїздили святкувати та як надалі планують реставрувати споруду? Дивіться далі в сюжеті. Занедбаний замок Мот-Шанденьє вбрали до різдвяних свят. Споруда побудована ще в 13-му в південно-західній Франції. Її власники запалили вогні різдвяної ялинки, оздобили все святковими стрічками і запустили в нічне небо феєрверки. Далі запланована святкова трапеза. Під час вечері обговорять, як зберегти історичну пам'ятку від подальшого руйнування. Власників замку аж 7 тисяч із понад 40 країн світу. У 2017 році колишній господар споруди виставив її на аукціон за 500 тисяч євро. Через жахливий стан будівлі покупця не знайшов, тоді вирішив перевести її в колективну власність. Щоб отримати частину замку, достатньо було інвестувати 50 євро. Охочих виявилося чимало, тож необхідну суму зібрали вже за 4 дні. Мій коханий подарував мені частину цього палацу на день народження. Тоді ми розцінювали це як пригоду. Втім, побачивши замок, відразу закохалися. Але щоб довести його до ладу, потрібно ще багато часу та грошей. Відтоді інвестори приїздять до Мот-Шанденьє і власноруч латають стіни, прибирають територію. Адже зібраних коштів ледь вистачило, щоб облаштувати декілька кімнат на першому поверсі споруди. До ремонту інвестори долучаються з різних переконань. Комусь болить за історичну пам'ятку. Ця романтична руїна має досить цікаву історію. Будівля згоріла ще в 1932 року. Відтоді ніхто нею не опікувався. І той факт, що ми її реконструюємо, мене дуже тішить, адже ми робимо це для наших нащадків. А хтось хоче втілити свою дитячу мрію. Я дуже радий бути співвласником палацу. Це моя мрія з дитинства. Мене завжди вабили замки. Аж не віриться, що можна ось так легко її придбати. За попередніми підрахунками, щоб відновити споруду до колишнього вигляду, співвласникам потрібно ще 1 мільйон євро. Тож планують залучати нових інвесторів. Тарас Пилипець, новини телеканал Інтер. 10 тисяч лампочок та понад 2 кілометри шовку. У Талліні триває фестиваль гігантських китайських ліхтариків. Персонажі казок Піднебесної жили на співочому полі столиці Естонії. Усього там 30 велетенських інсталяцій. Серед них родина гігантських шовкових пандочок, електричні самураї та 40-метровий дракон. Освітлюватимуть Таллін велетенськими ліхтариками до 12 січня. А в американському штаті Мен Санта-Клауси на лижах та сноубордах традиційно проїхали місцевим гірськолижним курортом. Масовий благодійний спуск з гори на честь Різдва там влаштовують 20 років поспіль. Цьогоріч охочих повеселитися та зібрати кошти для нужденних прийшло майже 2,5 сотні. Виручені гроші спрямують на потреби місцевої громади. У Миколаєві напередодні Дня Святого Миколая запрацювала майстерня доброго чарівника. Студенти протягом тижня щовечора збирають містян, щоб власноруч підготувати ялинкові іграшки для школярів. Завершиться захід 19 грудня врученням подарунків. Тож, як створюють новорічні прикраси? Дивіться далі. Фетр, гудзики, стрічки та бажання. Щоб власноруч створити для когось свято, багато не потрібно, переконані організатори майстерні Святого Миколая. Цей захід у Миколаєві влаштовують уже четвертий рік поспіль. Святий Миколай дійсно існував, він творив хороші справи. Ми хочемо розповісти дітям про цю традицію, дати зрозуміти, що добро є реально на світі, що це не вигадка така. Тобто, наша ціль – це по максимуму подарувати дітям щастя і дати повірити в те, що світ не такий вже поганий. Завітати до майстерні може кожен охочий. Волонтери збираються тут щодня. Щороку виготовляють різні іграшки наразі фетрового Миколайчика. Федір на майстер-класі вперше завзято вирізає капелюх Святого Миколая. Що мені подобається тут робити, це робити ось такі шляпки. Допомагати.
Усіх учасників поділили на команди. Кожна виготовляє свою деталь. У мене в руках Святий Миколай з фетру. Зробили його з запчастин. Тут ми можемо дивитися, як роблять очі для нього. Тут шапочки виготовляють. І потім в цьому результаті це ми все скріплюємо і отримуємо такого готового Миколайчика. За тиждень волонтери спільно з учасниками майстерні планують виготовити 2000 іграшок до Дня Святого Миколая разом із солодкими подарунками. Їх вручать першачкам та дітям з інвалідністю. Анастасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Вечір професійного боксу в столиці. Напередодні на ринг вийшли молоді бійці, щоб випробувати свої сили та вдосконалити професійні навички. Для багатьох спортсменів рейтинговий бій – один з важливих кроків до омріяного титулу чемпіона світу. Катерина Сривкова бачила з витяжців. Йому 22, він сильний, упевнений і цілеспрямований. Олександр Шитий у боксі вже понад 10 років і близько року тому вирішив перейти з любительського на професійний рівень. Хлопець ділиться, тренуватися заради цього потрібно щодня. 7 разів на тиждень, мінімум. Перше своє тренування я запам'ятав раз назавжди. Дуже сильно отримав по голові, можна сказати. Так, але я зрозумів, що треба тренувати, щоб не пропускати удари. Воно того варте, це важко. Але я думаю, якщо в тебе є ціль, мета, то ти до неї прийдеш будь-яким способом. Майстер спорту з боксу в 21 рік. Це про Олександра Пилипчука. Він теж у спорті з ранніх років і теж нещодавно вирішив будувати професійну кар'єру боксера. Секрет Олександра – це сильний характер та врівноважений розум. Думаю, обоє. Де, яка ошибка суперника, як правильно підібратися супернику, як ударити, щоб бой швидше закінчився. Треба побачити цей момент, коли у суперника відкривається, і попасть в цю щель. Я як агресивний, я люблю йти вперед, тільки вперед і дратися. Обидва хлопці мріють про титул абсолютного чемпіона світу. І в них є непогані шанси. Так вважає головний тренер клубу М-13 Україна Володимир Шевченко. За свої майже 36 років тренерського досвіду він виховав 12 чемпіонів світу. Наголошує, такі звичайні рейтингові бої дозволяють бійцям здобути безцінний досвід. Саме головне професіонала – це характер, неуступчивість, агресія, ну і огромне желання. Тільки з желанням внутрі добиватися своєї цілі. А де боксер росте? Боксер росте тільки в боях. З кожним боєм становиться умніше, хитріше, злее. Або наоборот, деяких треба тормозити. І тільки в боях він може чогось добитися. Під час бою тренери роблять усе можливе, щоб привести своїх вихованців до перемоги. Правильно робити виводи. Из этого и правильно подсказывать. Это очень важно. Боксер все слышит во время боя, он слышит, что говорит оппонент и слышит, что говорит тренер. Нужно верить в него. Взаимная работа однозначно в ринге и вне ринга должна быть. Напередодні обидва герої нашого сюжету здобули перемогу і стали на крок ближче до омріяної мети. Победу одержав Олександр Шитий. Катерина Сривкова, Василь Мановчуков. Новини, телеканал «Інтер». Науковці Борге Усланд з Норвегії та Майк Горн з Південно-Африканської Республіки успішно завершили екстремальний похід Північним полюсом. За 2,5 місяці вони пішки здолали майже 1800 кілометрів. Чоловіки тижнями йшли у цілковитій темряві в умовах полярної ночі. Крім того, їм доводилося терпіти різкі коливання температури від 40 морозу до 2 тепла. Мета експедиції – зібрати дані щодо танення льоду в Арктиці. Це не єдине досягнення науковців. 13 років тому вони стали першими, хто дістався Північного полюсу взимку без механічного транспорту та собак. Поспілкувався з духами та знову пішов виганяти Путіна. Якутський шаман Олександр Габишев вдруге вирушив до Москви. Про це повідомляє Сибір Реалії. Цього разу Габишев йде у компанії з двома однодумцями та чотирма собаками. Вперше шаман рушив з Якуті до столиці для проведення обряду вигнання Путіна у березні. Другою його затримали правоохоронці, порушили кримінальну справу про заклики до екстремізму і взяли підписку про невиїзд. Її термін завершився 14 жовтня. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка, а я прощаюсь з вами до завтра.